Владико, як ви ще дивите на можливість тут мати українську греко-католицьку церкву на Гаваях? Я є в Америці 6 уже років, і на протязі цих 6 років я був свідомий, що я відповідаю за Гаваї. І я час від часу отримав різну інформацію, час від часу щось читав про Гаваї. Але я якось не відчував, що то вже є час, щоб тут щось робити чи діяти. Я знаю, що тут існувала українська греко-католицька громада всі час. І я шукав знаку від Бога. І цей знак поволі проявився рік тому назад, коли через ініціативу осіб, вас, пане Левко, інших осіб, я почав якось розуміти, Бог щось хоче творити. Знаєте, коли ти починаєш життя, навчання, коли хтось приїхав до Америки, ти не знаєш, як воно піде. Українське таке є слово «вималюється». І я не знаю, як то воно вималюється тут на Гаваях, але я можу з певністю сказати, що Бог вже щось почав діяти. Я приїхав сюди перший раз в листопаді минулого року. Вже багато разів приїжджали різні наші священники, спілкувалися з громадою, провадили богослуження. Тут приїхали більшість священників нашої єпархії, що ми помолилися цю громаду, що ми також відчули, що далі робити. Тому я певний, Бог щось приготував. Я ще для себе не розпізнав, не до кінця зрозумів, які кроки робити, що робити. Але я можу з певністю сказати, що Бог почав справу тут і в Гаваях. Моє завдання лише співпрацювати з Богом і вслухатися, що Бог хоче сказати. Звичайно, я не лише сам слухаюся, я спілкуюся з людьми звідси, з Гаваїв, я спілкуюся з нашими священниками, що ми раз якось разом розпізнали, що Бог хоче тут діяти, як Бог хоче тут діяти, якою мала бути громада наша. І знаєте, я думаю, завжди є певні знаки. І я пригадую собі, як ми мали перше наше богослуження, були дуже різні люди і різноманітні особи, були від тих, які є американцями 100%, були українського походження, українці тут народжені, але які тут вже в Америці, були які з України приїхали 10-20 років тому назад, були які гавайці, які їхня, це є прабатьківщина. Були біженці з України також, які проїхали останні декілька місяців тому, бо в цей час. Ми щось феноменально служили не українською лише мовою, але українською, англійською і гавайською. Ми в богослуженнях вживали три мови. Це феномен нашої церкви, як я згадував, що ми завжди відкриті на всіх. Так, ми є українська церква, так, нашою часто головною мовою є українська, але ми готові вживати мови там, де ми є. Ми відкриті. Угу. І я думаю, що Бог щось хоче тут, щоб ми мали нашу українську громаду, яка би показала красу нашої церкви, красу наших богослужень, красу нашої традиції, красу того, що ми представляємо церкву першого тисячоліття для українців, яких тут, для американців, гавайців, для всіх, що є тут. І тому я певний, що Бог почав свій процес. Як він буде рухатись, це залежить від всіх нас, бо я, як моя мама казала, не поїв всіх умів, всіх розумів, я не знаю всього, але ми всі разом мали б розпізнати цю Божу волю, що доброго ми можемо зробити для Божого люду, як і українців, так і всіх інших тут, на Гаваях.